Що, друзі, вітаємо вас на протистоянні між командами Керхер та колективом Developex. Developex розпочав гру. Трошки пізніше ознайомлю вас із стартовими складами команд. Є деякі нові футболісти, нові обличчя. Керхер, як мені здається, незмінний. А отже, гра буде дуже і дуже цікавою. По-перше, місце у воротах займає Віталій Шаламай. Непробивний голкіпер. Ух, який удар вдається задати Василю Марченко. Заробляє кутовий удар. Що, друзі, з'явився у мене протокол зустрічі. Отже, познайомлю вас із стартовими складами команд. У першу чергу команда Developex, номінальні гості. Почнемо саме з них. Номер 7 – Роман Зражевський, 99-й. Євген Каскевич – перший. Андрій Кіріченко – третій. Микита Подобєдов – 22-й. Юрій Халупа – 17-й. Михайло Щербатюк. Зараз хороший момент був. Говорить Віталія Шаламая, реалізувати його. Не вдалося футболістам команди Developex. Зражевський. Зражевський. Відкладений фол. Буде небезпечна атака. І забивають у нас гол. Команда Керхер, Мирослав Курочка стає автором асисту, а Олександр Дубушевський відкриває рахунок у поєдинку. Керхер попереду, 1-0. Що, друзі, далі по складам. 17-й Михайло Щербатюк без номеру. Ільясов Шаміль без номеру. Бадрі без номеру. Олександр Рус без номеру. Ігор Сидоренко. Та номер 8 Євген Шульга. Незмінний капітан своєї команди. Євген Шульга, склад команди Керхер. Номер 25 – Олександр Дубушевський. Відмітився забитим голом. Олександр 7-й, Мирослав Курочко, автор поки що єдиного асисту. Номер 4 – Антон Лисенко, 20-й. Василь Марченко, 8-й. Микола Свирєпов, 5-й. Роман Чернець, 1-й. Віталій Шаламай. Та номер 12-й – Богдан Шуляк. Зражевський. Друзі, одну секундочку, маленька технічна пауза у нас. Андрюха, а хто із них Ільясов, а хто Бадрич? Друзі, повертаємося після маленької технічної паузи. Дуже хороший момент виник. У воріт Євгена Каскевича друга можливість була забивати у нас команді Керхер, але реалізувати її не вдалося. Від воріт буде розігрувати Віталій Шаламай своїми партнерами. Одразу передача на стовба Олександру Дубушевського. І подивіться, яка передача на Романа Чернеця. Чернець за м'яч зачепився. Справжнє випробування зараз для мене було. Чернець зачепився. Але продовжуємо, друзі. Бадрі з м'ячем. Передача на Олександра Уса, граючого тренера команди Developex. Друзі, також хотілося б нагадати, що тренером команди Керхер є Ігор Плескач, який сьогодні відсутній в заявці на гру, але присутній на грі, допомагає своїй команді. Невдала передача від Дубушевського. Ус не забиває. Так, який момент виник? Біля воріт жовтих, але граючому тренеру Developex-у реалізувати цей момент не вдалося. Пробив вище воріт. Марченко, порушення правил, другий командний фол для колективу Developex. І буде дуже і дуже небезпечний штрафний. Підходить майстер. Майстер штрафних ударів. Мирослав Курочка, який, мені здається, вже забив не один десяток голів і штрафних ударів. Подивимося, що зараз буде. Євген Каскевич впорається з цим ударом чи ні? Отже, друзі, момент. Пробиває Курочка, влучає Микиту Подобєдова. Буде аут на своє повне поле розігрувати команди Керхер. Роман Чернець з м'ячем. Передача на Курочку. Курочка зберігає м'яч за своєю командою. Шикарна передача була на Василя Марченка, але трошки не вистачило, напевно, правильної позиції Василю, аби м'яч підхопити, створити небезпечну атаку своєї команди. Подобєдов пас на Шульгу. Шульга. Михайло Щербатюк. Дуже-дуже непогана заявка, насправді, у Developex-а цей турнір. Нагадуйте, що ці команди приймають участь
з м'ячем у своєму карному майданчику. Ух, яка людина з прийомом у нас знаходиться за межами сітки. Нагадую, друзі, що у попередньому матчі команда Голасо програла команді Терекон з рахунком 2-4. Дуже і дуже непоганий матч для вас коментував наш коментатор Андрій Кравець. Мій колега пробиває Марченко. Друзі, нагадую, що технічним партнером турніру Street Football Challenge Київ є компанія Ерея. Ерея, якість, яку видає Ерея, то треба бачити. Роман Чернець з м'ячем. Передача на Свірєпова. Свірєпов. Шуляк, передача на Черниця. Друзі, ну, скажу вам так, що поки що представник бронз-дивізіону, так скажемо, його... порушення правил. Роман Чернець правила порушує. Подивимося, що зараз підопічні Олександра Уса вигадають у цій ситуації. Два командних порушення у девелопекса та перший командний фол для Керхера. Керхер, перший командний фол. Ну що, Шульга чи Халупа? Мені здається, Юрій Халупа буде виконувати цей штрафний. Халупа пробиває вище воріт. Трошки зарано Микола Свірєпов кинувся на м'яч, але момент продовжується. Свірєпов має м'яч під себе, Шуляк, Чернець. Ігор Сидоренко виграє боротьбу. Халупа. Чудова передача на Ігоря Сидоренка. Порушення, друзі. Другий командний фол. Ну що, ось так за хвилину два командних фоли заробила команда Керхер. Що, Юрій Халупа знову у м'яча. Можливо, знову буде пробувати. Халупа пробиває, Шаламай рятує, Сидоренко трошки не встигнув добити м'яча Ігор Сидоренко, Шульга зараз, подивіться, який, як філігранно переводить м'яч. Євген Шульга, Сидоренко, Свірєпов. Роман Чернець, передача на Антона Лисенко, Лисенко. Шуляк пробиває, трошки невдалий удар. Трошки невдалий удар. Шульга. Небезпечна атака! Без порушення правил фіксує арбітр. Шульга у підкаті. Третій командний фол для девелопексу. Третій командний фол для девелопексу. Євген Шульга отримує жовту картку. Можливо, і був фол у попередньому моменті. Але треба було продовжувати грати спокійно. Зараз третій командний фол та жовта картка для капітана команди Developex Євгена Шульги. Дубишевський. А тут поки що єдиного забитого у голі гола в нашому протистоянні. Лисенко. Щербатюк! Третій командний фол для Керхеру, друзі. Ну подивіться, якої температури набула у нас гра. По три командних фоли. Рахунок 1-0 і зіграно тільки 9 хвилин у нашому матчі. Друзі, ну... майже також небезпечно, як і пенальті цей штрафний. Буде Щербатюк! Несподівано пробиває Михайло Щербатюк, заробляє кутовий удар для своєї команди. Щербатюк намагався прокинути між ніг Романа Чернецю, не вдалося створити стрімку контратаку, вона перетворюється у позиційну, Богдан Шуляк із м'ячем. Невдала передача, зараз 3-2 вихід команди Девелопекс, Сидоренко, Шульга. Шульга пробиває у зовнішню сторону сітки. Зовнішню сторону воріт пробиває Євген Шульга. Богдан Шуляк з м'ячем. Бишевський. Шуляк.
Мирослав Курочка не дістається до цього м'яча. Зміна відбувається у складі команди Developex. Ус. Передача на партнера не надійшла. Шуляк не обігрує. 2 в 2. Позиційна атака команди Developex. Передача п'ятою не точно. Лисенко. М'яч не підхопив. Антон Лисенко. Неправильно розіграли. Неправильно розіграли аут Developex. Вже м'яч перейшов вже Керхеру. Бжевський. Роман Зражевський. Пробиває Зражевський прямо у руки Віталію Шоломаю. Такі моменти не будуть небезпечними, адже той рівень гри, який показував Віталій у попередніх турнірах, дуже і дуже високий. Ус! Пробиває. Хороший удар. Прошу вибачення. Непоганий удар вдався Олександру Усу. Забити не вдалося, але в атаці знову Developex. Бадрі. Передача на партнера. Хороша передача. Роман Зражевський не відкрився під неї. Закидання довгої одразу від Віталія Шаламая. Курочка. Віддав передачу на Василя Марченко. Не забив Марченко. Теж непоганий момент. Подивіться, друзі. Досить рівна гра. Так, Developex грає першим номером, але захист команди Керхер сьогодні викликає дуже і дуже мало запитань. Насправді грають другим номером, розуміють, що Developex, ну, трошки, напевно, досвідченіше. Мають висококваліфікованих футболістів. Курочка, передача назад, не точно. Бадрі! Бадрі, передача назад на партнера. Бадрі. Пробиває. По воротам футболіст команди Developex. Друзі, 7,5 хвилини залишається до завершення першого тайму протистояння між командами Керхер Developex. 1-0 попереду Керхер. Олександр Дубишевський став автором поки що єдиного забитого голу. Трошки підштовхували Курочку. Ні. Не фіксує арбітр порушення правил. 3-2. Вихід. Шаламай. Подивіться зараз, не встаючи, яке закидання від Шаламая. Ус. Пас на Зражевського. Бадрі. Роман Зражевський з м'ячем. Шульга. Шульга. Бадрі. Буде продовжувати грати. Шульга. Щербатюк. Ус. Ус. Неймовірна передача. Чисто грає Віталій Шаламай. Аут. Будуть розігрувати команда Developex. Зараз у нас маленька пауза. Отримав пошкодження Євген Шульга. А врач не на полі. Андрюх, врач не на полі. Время не останавливається. Отримав у нас пошкодження Віталій Шаламай і Євген Шульга. Шкутильгає у нас Шаламай. Мені здається, зможе продовжити цю зустріч. Ус. Свірєповий Шульгою в підкаті грає Євген Шульга. М'яч покидає межі ігрового поля від саме гравця Керхеру. Ус. Олександр Ус.
Шукає партнерів по команді. Ус віддав передачу. Збирає м'яч у руки Віталій Шаламай. Микола Свирєпов у нас віддав відверто невдалу передачу. Халупа. Курочка. Курочка. Точний пас. Олександр Ус забирає м'яч у володіння своєї команди. Друзі, менше 5 хвилин залишається до завершення першої 20 хвилинки. Халупа. Ус. Ус на лівому фланзі зміщується у центр. Не було варіанту під передачу. Курочка відбирає м'яч для своєї команди. Мирослав Курочка. Порушення правил. Четвертий командний фол. Четвертий командний фол та тайм-аут. Тайм-аут бере команда Керхер. Що, друзі, повертаємося після хвилинної перерви. Мирослав Курочко прибуває прямо у точку G. Ігоря Сидоренко. Курочко, пас на Чернеця. Чернець повертаємось до Мирика команди Керхер. Мирослава Курочки. Дубишевський. Подивіться, зараз дійсно витягують своїх опонентів. Каскевич, ух, зараз могло бути небезпечне зіткнення, але уникли його футболісти. Менше 4 хвилин до завершення першого тайму. Пробиває Дубишевський. Чернець. Ух, пробив в аут. Роман Чернець. Девелопекс буде конструювати свою атаку. Юрій Халупа з м'ячем. Пас на Олександра Уса. Ус. Ус. Що придумає Олександр Ус у цій ситуації? Витягує на себе опонента, віддає передачу на Щербатюка. На випередження грає Курочка і буде дуже і дуже небезпечно. Курочка! Курочка. Є Дубишевський відкритий. Пас на Дубишевського. Зміщується в центр. Було порушення правил, на думку арбітра. П'ятий командний фол для Девелопексу. П'ятий командний фол. Нагадую, друзі, що шостий фол пробивається дабл пенальті. Десятиметровий удар. А зараз до нього ближче саме Девелопекс. П'ять фолів, 2,5 хвилини грати. Головна задача не сфолити. Якщо Керхер зараз заб'є другий, значно полегшує собі задачу. Мир Курочка пробиває. Курочка, Євген Каскевич. Сейв від Євгена, переводить м'яч на аут. Ще один удар від Мирослава Курочки. Мені здається, сьогодні тільки Мирослав пробиває поворотом своїх суперників. Ще один удар, Юрій Халупа вже двічі врятував. Курочка пробив, дуже невдалий удар від Мирослава. Закидання, Чернець. Ух, яка помилка від Чернеця, зараз може бути фатальною. Курочка, без порушення правил. Менше 2 хвилин до завершення тайму. Ус. Пробиває Олександр Ус, такий
Несподіваний удар від гарячого тренера Developex. Курочка. Щербатюк проти нього. Курочка обіграв його. Обіграв халупу. Шуляк. Курочка. Чернець. Остання хвилина першого тайму. Зрежевський. Ждала передача від Юрія Халупи. Шуляк. Чисто відбирає м'яч. Роман Зражевський. 3-2 вихід. Шанс зрівняти рахунок вже у першому таймі. Зражевський пробив. Не точно. Шуляк. Шуляк! Не влучає повороти Богдан Шуляк. 5 секунд, друзі. Ну що ж, перший тайм у нас завершено. Рахунок 1-0 на користь команди Керхер. Побачимо. Побачимося у другому таймі. Що, друзі, другий тайм протистояння між командами Developex та колективом Керхер. Нагадую, рахунок першої 20 хвилинки 1-0 на користь команди Керхер, автор забитого голу Олександр Дубишевський, який зараз м'ячем небезпечна атака. Дубишевський пробиває, заробляє кутовий для своєї команди. Подивимося, що з нього візьмуть. Команда Керхер. Лисенко пробиває. Лисенко влучає у Зражевського. Василь Марченко. Свірєпов. Передача на Лисенка. Лисенко. Порушення правил. Роман Зражевський. Перший командний фол для Девелопоксу. Лисенко, пас на Марченка. Марченко. Марченко пробив, не точно. Друзі, з'явився у нас на другий тайм у воротах Андрій Кіріченко. У першому таймі місце в воротах займав Євген Каскевич. Зараз Марченко головою переводить м'яч в аут. Роман Зражевський буде розігрувати цей аут. Передача на Олександра Уса у напрямку дальньої стійки. Не вдалося Олександру замкнути цю передачу. Ус. Ус. Марченко. Закидання від Василя Марченко, не точно. Андрій Кіріченко розпочав атаку своєї команди. Ус. Олександр Ус. Досить з м'ячем. Олександр пробуває. Шаламай забирає м'яч у руки. Одразу закидання на Антона Лисенка. Лисенко. Одразу стрімка контратака команди Developex. Ус. Пробив Олександр Ус. Неймовірний удар вдався Олександру, але забити не вдалося. Гра продовжується. Кутовий для Девелопексу. Ус! Погана комбінація. Реалізувати
цей момент не вдалося. Шульга. Зражевський. Зражевський розвертається свирепо. Встиг підстрахувати свого партнера по команді. Томас Зражевський буде розігрувати цей аут. Шульга. Лівою ногою пробував Євген Шульга. Шуляк одразу, подивіться, пресингує свого опонента. Свирєпов зараз викинувся. Шуляк, Шуляк. Зберігає м'яч Богдан Шуляк. Передача на Романа Чернеця. Чернець. Удар поворотом. Вже збився з рахунку, який кутовий для девелопексу, друзі. П'ята хвилина другого тайму. Рахунок 1-0. Невдала, невдалий розіграш кутового. Шаламай. Духи закидання на Свирєпова. Головою відіграв Олександр Рус, Василь Марченко. Халупа. Обіграв своїх опонентів Юрій Халупа. Ну, Шульга пробиває. Прямо у Віталія Шаламая. Забирає м'яч Віталій. Одразу віддав передачу на Миколу Свирєпова. Свирєпов. Передача на стовба на Мирослава Курочку. Той через рикошет повертає м'яч на Миколу Свирєпова. Курочка. Свирєпов пробиває, м'яч влучає Михайла Щербатюка, через себе намагався пробити. Навіть Богдан Шуляк і зараз Михайло Щербатюк. Порушує правила Роман Чернець. Мені здається, саме Михайло Щербатюк налетів на Романа, але арбітер зафіксував порушення правил. Арбітер зафіксував порушення правил. Андрій! Андрій! Фали поставь! Мирослав Курочка. Тільки що пробивав девелопер штрафной. Дубушевський з м'ячем. Передача на Шуляка. Аут будуть розігрувати команда Керхер. Бушевський пробував, не точно. Ребята, а хто рвок зробить на відкривання? Бушевський знову пробив. Кириченко дістає м'яч чи ні? Не дістає. Богдан Шуляк буде розігрувати аут біля кутового прапорця. Курочка. Власна Романа Чернеця. Не точно. Ігор Сидоренко з м'ячем. Таке закидання на Халупу, чисто грає Мирослав Курочко у цій ситуації, власне, саме не на нього йде. Хорош, Міра, умничка! Ребят, ну дорожіть м'ячок, блин, ну дітський сад, що ви граєте? Дубушевський пробиває,
Дуже-дуже багато ударів за останній час. На ніс Олександр Дубишевський. Подивіться, яка атака команди DevelopX. 2-1 вихід. Пас на Щербачука. Щербачук! В одне торкання не забиває. Не забиває Михайло Щербачук. Такі моменти треба реалізовувати DevelopX. Якщо вони хочуть сьогодні виграти, здобути очки, то не реалізувати такі моменти. Це справжнє порушення. Дубишевський пробив вище воріт. Кириченко одразу з м'ячем віддав передачу на Шульгу. Олександр Ус з'явився на полі. Шульга, пас на Уса. Ус. Ух. Зажував трошки м'яч Олександр Ус. Чисто відпрацьовує в обороні. Ус. Набирає швидкість Олександр Ус. Пас на Халупу. Халупа, Халупа. Шаламай. Віталій Шаламай. Пас на Дубишевського. Точно передача вже йде від Андрія Кириченка. Халупа, пас на Уса. Ус намагався прострілити у напрямку дальньої стійки. Курочка. Отримав по нозі Мирослав Курочка. Щербатюк. Марченко дістає м'яч. Можна набирати швидкість. Пас на Лисенка. Лисенко. Яка передача. Шульга. Бадрі з'явився на полі. Шульга. Закидання Шульги. Далі Шаламай на виході. Переводить м'яч на кутовий. 31 хвилина у нас на даний момент йде. Бадрі п'ятою на Уса. Ус пробив не точно. З м'ячем віддав на Лисенка. Лисенко 2-1. Тепер Керхер виходить. Пас на Свірєпова. Кириченко стає героєм цього епізоду. Ледь не забив Микола Свірєпов. Мені здається, два м'ячі переваги, вже б не було ніяких питань. Від воріт. Кириченко розіграв із Бадрі. Бадрі. Ус. Зражевський. Свірєпов. Зражевський з м'ячем на лівому фланзі. Зміщується у центр Роман. Невдала передача. Свірєпов. Друзі, контролюють м'яч DevelopX. Зараз помилка. Шуляк майже один в один. Шуляк! Стійка! Стійка рятує вороти команди DevelopX. Зараз майже 100% можливість була забивати гол команді Керхер. Але стійка. Стійка воріт Андрія Кириченка. Допомагаємо у цей раз. Кутовий для Керхеру. Друзі, дуже-дуже цікавий матч. Насправді ми спостерігаємо. 7,5 хвилин до його завершення. Я впевнений, що один гол – це не показник у цьому матчі. Зражевський. Бадрі. Бадрі. Вдала передача. Можна набирати швидкість у контратаку. Ми Курочка. І це буде жовта картка.
Буде жовта картка чи ні? Курочка пробиває. Влучає у Лисенка. Бадрі. Потопєдов. Зражевський. Не вдалося розвернутися Роману Зражевському. Пас і вихід майже один в один. Шаламай рятує. Бадрі на підхопленні. Пробив Бадрі, невдало. Шаламай. Довге закидання на Богдана Шуляка. Передача на Зражевського. Шаламай забирає м'яч у руки. Друзі, ну подивіться, поки що зовсім немає питань по грі Віталія Шаламая. Але зараз яка помилка? Курочка, проти нього Бадрі, Бадрі, Бадрі. Пробив, влучив курочку. Свірєпов. Буде контратака? Ні, не буде. Поступово перетворюється в позиційну. Лисенко. Курочка, Свірєпов. Сидоренко його пресингує. Останні 5 хвилин нашого поєдинку вже йдуть. І тайм-аут бере команда Developex. Що, друзі, ми повертаємося. 4 хвилини 50 секунд є у команди Developex, аби розіграти п'ятого польового та здобути сьогодні залікові бали. Задача для Керхеру зараз буде неймовірно важка. Вистояти ось таку кількість часу можна вважати у меншості. Щербатюк пробив. Шульга повертається. Місце в воротах. Чесно кажучи, думав, що Андрій Кіріченко буде повертатися, де діло кожної команди. Шаламай одразу довге закидання. Курочка головою. Шульга! Не фіксує. Не зафіксував м'яч у руках Євген Шульга. Нема часу зараз лежати Євгену Шульзі. П'ятий польовий знову з'являється у Developex. Друзі, 4 хвилини. Хвилину вже Керхер попрацював. Пробив поворотом Євген Шульга, зараз квапитися ніякому разі не треба. Шаламай, передача на Шуляка, Шуляк ставить корпус. Шуляк правила порушив, третій командний фол для Керхеру. Шульга,
опасна. Александр Уса, Ус. Ус. То есть с мячем Александр Ус. О, дякуємо вам. Дякуємо вам, Олександр Дубишевський. За... Так. Скільки роботи зараз підкинув Олександр Дубишевський організатором турніру Street Football Challenge Київ. Гра продовжується, друзі. 3 хвилини. А ні, Олександр Русін вже приніс сферу для гри. Ус, передача на Шульгу, Шульга. Олександр Ус пробив з носака. Олександр, але не забив. Нагадуйте, що наступний поєдинок відбудеться між командами Алекс Ліги. Її спонсор. Алекс. Порушення правил. Керхер буде виконувати цей штрафний удар. Галимак страйди командный фол. Мира, просто попади в створворот. Сейчас забьешь, Мира, сейчас забьешь. Санька, да, увиди, Санечка. Курочка пробив зараз, швидою. Пробив Мирослав Курочка, останні 2 хвилини цього поєдинку. 3-3 по фолам. Ну, дабл пенальті ми з вами точно не побачимо. Але можемо побачити ще один чи навіть декілька голів. Подивимося, чи вистоїть Керхер у обороні. А девелоперсу вдасться створити якусь перспективну атаку. Дубишевський, передача на Шуляка. Шуляк пробив вище воріт і можна набирати швидкість команді девелопер. Ус. Шульга. Шульга. Сидоренко з халупа. Ну! Я забиваю Юрій Халупа, друзі. Велика китайська стінка сьогодні у карному майданчику Керхеру не дозволяє відкрити рахунок голам підопічним Олександра Уса. Шаламай. Бере м'яч у руки Шаламай. Шукає партнерів по команді. Закидання на курочку. Олександр Ус перший на цьому м'ячі. Остання хвилина поєдинку, друзі. 60 секунд випробування для Керхеру. Бадрі, пас на Олександра Уса, друзі, 40 секунд. Бадрі. Олександр Ус ставить корпус, не проходить передача, Дубишевський, пусті ворота, не забиває Олександр. Не забиває Олександр, друзі, та 20 секунд. 20 секунд. Халупа, Шульга. Шульга із м'ячем, передача на Щербатюка, Щербатюк, Ус! Рикошет від Романа Черниця, друзі, останні кутовий у нашому матчі. Халупа пробив, Шаламай, пусті ворота. Пробиває Шаламай, друзі. Фінальна сирена цього поєдинку. 1-0 перемога команди Керхер. Для вас цю зустріч коментував Антон Лошак. До зустрічі в наступних поєдинках турніру Street Football Challenge Київ. Роман Чернець. Вітаємо із першою перемогою у новому сезоні. Ром, по-перше, хотілося б спитати з приводу локації. Як тобі майданчик, на якому ми проведемо тут майже півроку? Ну, по локації, в принципі, все дуже чудово. Видно, що майданчик готовий, він новий, м'який. В принципі, ну, оцінка 5 з 5, напевно. Ну, нема претензій поки жодних. Які враження саме від гри? Очікували, що сьогодні візьмете 3 бали у матчі з девелопексом? Представник Gold дивізіону, так, і представник Bronze ліги. Ну, Керхер, ну, немає авторитетів або якогось настрою особливого на якусь команду. Неважливо, це команда Урбан ліги чи Супер ліги. Без різниці потрібно виходити, віддаватись на всі 100%. В принципі, сьогодні ми це і зробили, і можна подякувати команді за такий початок, адже кожен за кожного грав.
І навіть останніх 5 хвилин вже було приємно і видно, і зрозуміти те, що ми спокійно дограємо матч, без жодних там емоцій, якихось необдуманих дій, все було продумано. Єдине, як завжди, реалізація, але нічого, якщо є моменти, реалізація завжди прийде. Хто сьогодні найкращий був на полі у складі вашої чи, наприклад, команди суперників? Ну, по суперникам, чесно, я не скажу. Напевно, у них є лідер Ус, та, здається. Так, Олександр. Ну, да, Олександр Ус, він веде, але не знаю. Ну, в принципі, команда серйозна. В нашій команді, ну, я не можу когось особливо виділити, але всі зіграли надійно. Вася Марченко зіграв надійно в захисті. Такий в переломний момент завжди, коли ми трошки підсідали, де потрібно було зіграти з холодною головою. Декілька важливих перехоплень там він особливо в захисті здійснив, тому, напевно, він. Ну і Шаламай, в принципі. Я вважаю, що одна із команд зробила гарний трансфер, але подивимось, як буде далі, тому що трансфер безкоштовним не буває. Так-то, в принципі, команда сьогодні зіграла добре. В принципі, можемо подякувати нашому тренеру, який приїхав, підтримав і був з першої до останньої секунди в грі. Це важливо, це надихає, це дає якісь сили боротися і догравати кожний момент. Романе, дякую вам за інтерв'ю, бажаємо успіхів у наступних поєдинках. Друзі, Роман Чернець, ну що, і Володимир Гобов, представник команди Developex. О, ну очікували, що сьогодні програєте представнику Бронзліги, чи ні? Ну, ми звичайно стараємося не загадувати. Звісно, є команди, які показують завжди хороший клас, але ми знаємо, що будь-яка команда може усилитися. Керхер завжди була такою злою, настроєною командою. Я, чесно говоря, не скажу, усилились они или нет, но, скорее всего, наверное, усилились. Игра у них хорошая, у них тренер есть. То есть соперник, то есть мы к любому сопернику готовимся. Но мы стараемся от своей игры исходить. Вот. Но сегодня, к сожалению, не получилось. Не хватило нам реализации. Вратарь их не вытаскивал все, что можно. Ну, в общем, игра была неплохая. Жаль, что проиграли. Надеюсь, в следующий раз мы добудем очки и будем двигаться дальше. Хто сьогодні найкраще був на полі у складі вашої чи, можливо, команди суперника? Сложно виділити кого-то. Я, наверное, не буду нікого виділяти. Ну, соперника не хочеться лишній раз розслабляти, а свою команду не хочеться поощрять, коли ми проіграли. Поэтому пока, наверное, нікого не виділяю. Дякую вам за інтерв'ю. Бажаємо успіхів у наступному поєдинках.